Спонсор цього показу – Валентин Лента Колодзінський. Валентин Лента Колодзінський – спонсор усіх показів Valiant Hearts The Great War. Добрий вечір, читачі, відвідувачі, слухачі порталу Play.ua. Ви дивитеся черговий випуск «Перших вражень», і цього разу у нас на нашому лабораторному столі іграшка від компанії Ubisoft Valiant Hearts The Great War. Так, я вимовив це з першого разу. Мені допомагає коментувати цю гру Олег Куліков. Привіт, привіт. І зі старту можемо сказати, що Valiant Hearts The Great War – це гра про Першу світову. Гра, яку несправедливо, точніше, про війну, яку несправедливо забули. Ну, бо вже немає живих свідків тих подій, а ця війна не менш трагічна і не менш важлива для історії людства, ніж Друга світова, в якій діди воювали. Ну, там справа не тільки в тому, але й в участі великій саме тих країн, які роблять безпосередньо ігри. Тобто Сполучені Штати, вони брали участь в обох війнах, але в першій їхній вплив був значно менший. Саме тому, мабуть, вони не звертаються до цього. І перша – це війна, в якій відбувся справжній злам людства, в якій ми відійшли від монархічного ладу остаточно і перейшли до республік, до домінування пролетарів, повністю зникло якесь таке розуміння чеснот, якогось благородства. Його і не було ніколи в людській історії, вони існували тільки на папері, я згідний. Але тут вона якось уже остаточно вмерла і залишилася отака техногенна катастрофа на місці людської цивілізації. Люди живі лишилися, а цивілізації вже нема, залишилася тільки їхня подоба. І потім це все вилилося у Другу світову. Гаразд, ми забалакалися, а треба записувати перші враження. Хто не знає, перші враження – це така рубрика, де ми записуємо лише перші 20 хвилин проходження гри, аби зрозуміти, що воно таке. От нам показують, як Гаврило Принцип вбив герцога Франца Фердинанда. Союзна їй Франція також готується до боя. Спустя несколько часов после объявления всеобщей мобилизации живущих во Франции немцев просят покинуть страну. Среди них був і Карл. Наразі мені це дуже нагадує комікси про Тінтіна. Ну, стиль схожий, так. І я вже казав тобі поза записом, що маю перечуття, що ця гра є інтерактивною мальованою новелою. Тобто типовими французькими коміксами, але в інтерактивній формі, де ми зможемо якось взаємодіяти, відчувати, як події відбуваються не просто у нас перед очима, а взагалі завдяки нам. От, Карла забрали, тому що він насправді етнічний німець, а в ті часи частенько було, що громадяни Німеччини і просто німці, вони жили в прикордонних районах Франції. І так, попри те, що це одна сім'я, вони повинні опинитися по різні боки барикад. А це от фермер Еміль, якому вже достатньо так за 40, це вже такий добротний дядько, і його попри волю прикликають на війну. Ну, за реалізацією і після Broken Age ця анімація сприймається трішечки кострубато, дешево. Ну, знаєш, там все ж таки на розробку Broken Age 3 з копійками мільйони пішли. Еміль покинув ферму і відправився. Я розумію це, але все ж уже планку задали вони. Ну, але тим не менш. Це рівень інді. Ну, інді не інді, але планку стильності гра тримає, це добре. А керування стрілочками геть незвично. Я не глянув у налаштуванні, чи це можна змінити. Думаю, можна було би. Так, а я можу ще щось крім цього робити. Я можу йти, можу не йти, можу йти в інший бік. Ну, геймплейне розмаїття вражає. Ну, вибач, ти рядовий селюк. Що ти можеш зробити проти жандармерії? Ну, я можу хоча б якось гавкнути.
на жандармерії. Що мені жандармерія? Тебе би вбили, і історія би закінчилася. Може, десь сумно. О, як все просто. Ну, призвався, перевбрався, все, ти вояк. Що? А, іди забери горнилку. О, давай. Ганяй мене. Який ти вояка без сурми, розумієш? Ага, взаємодіяти з активними точками, пробіл. Дуже просто все. Мені подобається ця подача. А, бачиш, ключі буквені клавіші також використовуються. Угу. Але ніякої мишки взагалі. Може це спробувати з геймпадиком? Ну дивись. Ага, ох ти, диви. Ох ти, як красиво. Ні, ну казали, що будуть такі невеличкі екшн-елементи, коли нам відкриється персонаж Фредді. Він взагалі такий буде забіяка, тобто за нього будуть вже такі бойові епізоди. А Еміль, як нам писали в основних прев'ю, це чоловік, який вирішує проблеми розумом, а не кулаками. Відповідно, в нього будуть всі найцікавіші... Шпигун. Ну, типу того, так. І всі найцікавіші і найскладніші задачки будуть випадати саме для нього. Невже тут справді доведеться людей вбивати? Я геть не чекаю такого від цієї гри. Хоча це гра про Першу світову, але я... Як інакше? Ні, просто жанр. Це майже типовий квест. І я від нього не чекав вбивства людей. Можливо, нам так доведуть, покажуть, продемонструють, що вбивство живих людей – це тобі не весела забава. Ну і в принципі, взагалі, коли використовують для подачі чогось нетипового певне медіа, це справляє набагато сильніший ефект. Це як мультфільм «Крамничка самогубств». О боже, я закохався в цю гру. Глянь, яка тут енциклопедія. Ну, взагалі-то це робота студії, яка до цього робила шикарні енциклопедії в Assassin's Creed, тому це не дивно. Взагалі. Ну, Assassin's Creed — це взагалі така псевдонаукова енциклопедія інтерактивна. Вся, ну так, але власне, що стосується оцих довідкових матеріалів, які майже ніхто не читає, там з ними все дуже круто. Viva la revolution! Хоча трошки... Ні, це тут щось інше, то вже минули роки після. Ну це я так автоматом, я ж не читав. Там було написано «Французька республіка, 150 літ святкування». Ой, кажи, ачівку отримав. Я ще хотів сказати про масштаби цієї гри. Юплей мені сказав, що я пройшов 13% гри, лише тому, що я півгодини посидів у меню перед тим, як ми готувалися до початку цього запису. Тобто це зовсім не велика гра. Ну я не знаю точно, скільки там годин, але всюди я вже зустрічався з відгуками про те, що гра відносно коротка. От, а це Фредді. Фредді насправді американець, видно, що він чорний, а все це тому, що під час Першої світової війни американці воювали в Європі, просто вони діяли на добровільних засадах. І в основному це були саме чорношкірі, тому що, як ми знаємо, Франція досить довгий час мала колонії в Африці. І ті всі іммігранти звідти, вони вирішили от захищати свою, ну нехай не історичну, але ідейну батьківщину. Мені нікуди йти не можна. Ти вояка, тобі не можна нічого, поки не накажу. Так, і думаю, що тут можна зробити. Я підібрав пляшку. Може, о, а спробуй її пожбурити в дзвіночок, там, де машиніст сидить. Ага. Зараз... Дійсно, зараз... щось в цьому є. Або там ще був один, цей, смикунчик. Лівіше, ага, там де труба. От, один є в машиніста смикунчик, а один тут, збоку. Ну, це, мабуть, теж нічого.
Просто марную добре французьке вино. Ну це, ні, це нормально, ти не даєш солдатам спиватися. Можливо. Ну, в мене ось є ще одна труба, яка могла би на них подмухати. Так, давай от таке дійсно смикни за це. Я не можу тут смикнути. Я можу кудись пожбурити цю пляшку. А якщо машиніста, щоб він смикнув там в себе? До речі, дивися, бачиш, труба йде до цього, до його смикунця, а не до твого. Ну, тобі треба або в дзвіночок влучити, або в машиніста. Одне з двох. Ну, в дзвіночок я вже влучав. А! Є. От, тут є меню підказок. Що це, він їсть морозиво, чи яка біда? Ні, ну дивися, як це пафосно звучить. Режим ветеран для квесту. Та. Що ти хочеш? Пляшка. Добре, забрати пляшку? Ні, це просто демонстрація, система підказок на майбутнє. А, почекай, щоб він відкусив. Йо, і забирай. Добре, тепер свистульку дістати. А як? Меню. Ну, інвентар, здається, був через табуляцію. Дійсно. Ні, врешті поки що дивися, тут на рівні я цього не бачу, ні шолома німецького, ні чогось такого іншого. Тому просто свисне. Space. Так, це здається просто, але це геть не просто. Ні, ну Space, ну натисни, отут бачиш пробіл, підтвердіть. Підтверди. Так, розумієш, можливо мається на увазі якийсь інший Space, в мене Space не спейситься. Або, можливо, тобі треба до когось підійти, і тоді буде доступна можливість свиснути. Ой. Ні, ну, ігролад незвичний, тому виникають невеличкі завтики. Я зовсім не... Ну, я звик до простішого. Навіть так. Хоча, можливо, це теж просто, але мені незвично. І все. Ага. Дядько хоче вино, хоче... Ні, він хоче вина, тобто тобі, от, власне, треба вловити момент і, мабуть, забрати цю білу пляшку. Він хоче не таке вино. Іле, ото якраз там, де той чоловік їв. Гаразд. Чекаю. Є. Тут є навіть спеціальний звук для крадіжки. О, це файне вино. Добре. Пам'ятаю, у нас на порталі люди скаржилися, що як так, тема Першої світової, вони отакий несерйозний стиль обрали, мультика. Ну, бачиш, це... Що ти про це скажеш? Це пережитки нашої пострадянської свідомості, коли вважали, що мультики і комікси — це для дітей. А ні, це просто окремий вид образотворчого мистецтва. І... Тут важливо навіть не те, за допомогою чого розкривають певну тему, а як це роблять. Тобто можна навіть мюзикл зробити про Першу світову війну з піснями, танцями на Бродвеї. Але настільки все класно розкрити, що люди будуть виходити зі залу зі сльозами на очах. Бачиш, як тут? То є такий втішний момент. Солдати радіють. Насичується браму. Ну, я згадую фільм 1930-х років «На Західному фронті без змін», чи як? Так. Я книжку читав, я фільм не бачив. То там був цей діалог про те, що... Ну чому ми воюємо? Ну що, французькі луги посварилися з німецькими горами? І що, і все, і ми тепер маємо один одного різати? Де логіка? Чого ми маємо ворогувати? Там якісь два дядьки ділять території, ділять гроші, ресурси, а ми тут один одного проштрикаємо. Ну, бачиш, от,
Це таке дружній союз США і Франції. Десь я чув таку фразу про війну, що війна — це те місце, де гинуть молоді через помилки старих... молоді і дурні через помилки старих і розумних. Первоначальний восторг. Ну, хоча вони не завжди. Що ми по часу? У нас все добре? Ну, ще 7 хвилин у нас є десь. Приблизно. Гаразд. Якраз ми матимемо можливість ознайомитися з механікою бою. Я от не уявляю, як можна було в грі такого стилю реалізувати справжній бій Першої світової. У нас зараз буде фронт. Ми саме до фронту прибули. Дивися, Еміль, звичайний селянин, він отримує право нести штандар. Хоругви. І як це завжди буває, що нерівні сили. Тут піхота супроти потужних гармат. Все, Еміля вбили. Ні, Еміля контузило. Якби Еміля вбили, то Еміль був би червоний, а так Еміля контузило. Боже, тут можна померти? Так, в цій грі можна померти. Чудово! Тут треба не дуже бігти вперед. От така мораль. Трясся. Треба вловити ритм. А цей ритм якось підкріплюється музично, чи тільки треба дивитися на перв? Ну тут труба. Ну давай, Олекса, ми в тебе віримо. Мені не вдається. Я почуваюся вояком, якого вбивають. Ти вояк, якого вбивають? Тудудум. В цьому немає нічого веселого чи героїчного. Ну, знаєш, це якраз така штука. На цей раз я пробіг найдалі. Ми подолали хвилю артилерійського обстрілу. Капітан кричить палець вперед. Капітана розірвало. Капітан став героєм Франції. Я хочу вам сказати, що мене знову вбили, Ні, це не весело. Ну, не весело те, що вбивають Еміля і багатьох інших солдат, а те, що тут тебе так, ну, це буває. Ти просто... Тут справді дали відчуття справжньої... Ну, я не знаю, чи етично так говорити, але дали відчуття, що тут все серйозно і можна загинути. І все рветься, лунають кулеметні черги, всі кричать і біжать, і це безнадійно. І бачиш, тут навіть така ситуація, це перший, ну, на моїй пам'яті точно, квест, не тільки мультяшний, а в принципі, де ти можеш померти на 10-й хвилині проходження. Жорстко, від розриву снаряду, від кулеметної черги, а зараз ось Еміля за сюжетом, не випадково, а за сюжетом прострелили. О, це вже контузія повна. А це кров в нього на штанах? Так. І дивися, це його зять, Карл, от якраз той, якого забрали. Рядовой 150-го пехотного полка Эмиль Шайон 21 августа был ранен противником и после этого захвачен в плен. Бачиш, і не показували, хто саме це зробив, а от була би іронія, якби його підстрелив рідний зять. На цій мінорній ноті я пропоную закінчувати. Гра показала, мені здається, все, що в ній є, принаймні більшу частину того, що в ній є з ігроладних можливостей. Про сюжет ми зрозуміли, стиль зрозумілий. Це ще одна гра з претензією на шедевр, і більше сказати про це можна буде вже в підсумку в огляді. Олеже, зроби ще ти якесь своє резюме. Ну, резюме стандартне. Ubisoft — це компанія добра, і отакі от хороші проекти нам підтверджують, що креативних людей там дійсно вистачає. І ми будемо чекати від них наступних проєктів, тому що от загалом оцінки кажуть, що Valiant Hearts дуже таки вдалася. Ну, дякуємо, що ви нас дивилися. Це був перший це були перші враження Valiant Hearts The Great War від порталу Play.ua. З вами був Олекса Мельник та Олег Куліков. Не звертайте уваги на ці обмовки. Олексу просто часто контузило в перші кілька хвилин гри. Це нормально. На все добре.